Я прийшов, а тебе нема. У гори їздила. А я щойно з Єгипту. Ну, рада за тебе. Хіба туди на декілька днів їздять? Ну, знайшла. Що саме? Або роботу, або багатенького кабелька. Ні, зате ти, бачу, знайшов собі багатеньку сучку. Ні, мила, нічого ти не розумієш. Я стояла на перехресті, на розі кількох вулиць. Невисока, смішна, руки сховала у дірявих кишенях за широкої куртки, яку роздимав прозорий і з кличем змерзлої землі вітер. Вітер перемін? Стояла собі на розі вулиць, суцільне перехрестя, суцільна розгубленість, питання руба, худенька дівчина. Раптовий вітер здував мене з місця, а я дивилася в небо. Стояла на розі усіх вулиць, на розі усіх вітрів. Дивилася у недоспіле славове небо. Гала – моя однокласниця. Ми з нею майже не спілкувалися у школі. Вона – мій абсолютний антипод. Вихована і добре влаштована. Працює в банку, заміжня за добропорядним молодим чоловіком, киянином, до речі. І пристойно собі чекає на первістка. А як у тебе в особистому? В сенсі. У тебе є наречений? А, от воно про що. Ну, ти хоча б з кимось зустрічаєшся? Та, як би то ні. А знаєш, у нас в оточенні моєму просто й не прийнято бути з кимось у парі. Розумієш, у нас free love. Сьогодні хочеш з одним, завтра з іншим. А хочеш, то й взагалі з двома одночасно. І головне, ніхто не ображається. Все відкрито і просто. А як же діти? Діти? Діти, навіть коли вони народжуються, то ніхто і направду не знає, хто їхній батько. Ну і не перевіриш. І виховуються всі кагалом, як у справжній комуні. Як цигани? Типу того. І заміж ніхто не виходить? Та ні, ну а нащо? Ну, ми всі вільні, незалежні. Нас задає вселенська любов. Ну, тоді поміняй своє оточення, компанію. Нащо? Ну, як нащо? Як нащо? Щоб заміж вийти. Сенс життя кожної жінки в продовженні життя. Тобто в дітях. А для того, щоб народити і виростити дитину, потрібен чоловік, друга половинка. Тобі вже 24 роки. Невже тобі ніколи не хотілося бути матір'ю? Відчути цей радісний, світлий момент, як ти вперше береш на руки оцей дар Божий, своє немовля, як воно, твоє дитя, вперше каже мама. Не знаю. Знаєш, Галко, ну, невже ти вважаєш, що я настільки безбожна і наївна, аби привести маля в цей світ? Де, зрештою,
і мені самій немає місця. Невже воно заслуговує на таке життя? Я дивилася у ніч. Ніч мене затягує. От у місті вона якась темно-темно-сіра. А поїзні ночі чомусь чорнильно-сині, повні незвіднених звірів за таким брудним склом. Ночі у горах прозорі і глибокі, але без кольору. Зате з чернично-вугільним смаком. Кожна ніч окрема і ні на що інше не схожа. Ця мені подобалась тим, що у ній добре думалося. Слухай, а як ти ставишся до анального сексу?